З співробітниками податкової міліції Житомирщини спільно з колегами з Головного управління Державної фіскальної служби України виявлено та нейтралізовано діяльність конвертаційного центру, який діяв по всій території України. Слід сказати, що загальний обсяг проконвертованих коштів тільки в 2015 році склав більше 2 мільярдів гривень. Бюджет таким чином недоотримав у вигляді податків та обов'язкових платежів близько 300 мільйонів гривень. В рамках розслідування кримінального провадження за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України, згідно рішення суду, було проведено по Україні 8 обшуків. В результаті цих обшуків було виявлено та вилучено 115 печаток фіктивних підприємств, близько 117 тисяч гривень, 17 тисяч доларів США, 1 тисячу євро, а також комп'ютерну техніку, чорнову бухгалтерію, записами, які свідчать про злочинну діяльність даної оборудки, чорнові бухгалтерські документи, ключі до системи клієнт-банк і так далі. Також за результатами цих заходів, які я сказав, було на рахунках фіктивних підприємств було заблоковано близько 260 тисяч гривень. Це вже другий міжрегіональний такий досить потужний конвертаційний центр, який було виявлено житомирськими податківцями впродовж 2015 року.